Комунальні служби Дніпра продовжують зносити кіоски, в яких з-під прилавка розливають сурогатний алкоголь. 2 жовтня демонтували МАФ на вулиці Савкіна, 6. Власника торгової точки попередили заздалегідь, отже він встиг вивезти майно та розібрав тротуарну плитку біля кіоску. Поряд із ним комунальники знесли ще один МАФ, який, за словами місцевих мешканців, не працює вже давно. Також відомо, що в обох випадках у власників не було дозвільних документів. Демонтаж відбувся без сутичок. Місцеві мешканці стосовно наливайки в думках розійшлися. На дане сооружение поступало многочисленные жалобы жителей города о том, что здесь наливают из-под полы. С начала года было демонтировано приблизительно 80 временных сооружений. Наливают. Я видела, конечно, что здесь продают не только газировку. За хлебом я иногда туда выхожу и за той же самой газировкой. Вроде как АТБ и недалеко, но если бабки с палочкой пройти за солью, то... Это тоже напряжно. Каждые выходные, начиная с пятницы по воскресенье, здесь невозможно. Сначала приходят, вот собирают мусор, вот эти. Они давят, начинают, здесь же похмеляются, они отмечают. И так вот целый день.